Викладачі та студенти Черкаського національного уже четвертий рік поспіль долучилися до написання диктанту Національної єдності. Нагадаємо, що акція традиційно відбулася 9 листопада, День української писемності та мови. Прозвучав радіодиктант на хвилі першого каналу Українського радіо, який озвучував доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. А чи знаєте ви, що в космосі першою прозвучала українська пісня «Дивлюсь я на небо»? Девіз цьогорічного диктанту – нас багато, ми різні, але нас об'єднує спільна мета. У написанні радіодиктанту взяли участь різні інститути і факультети університету. Я вважаю День писемності святом, тому що він відображає наші українські традиції, і це ще один привід згадати нашу історію, наших пращурів. І диктант я писала з власної волі, тому що хочу перевірити таким чином свої знання своєї рідної мови. Інститут української філології та соціальних комунікацій, окрім написання радіодиктанту, підготував конкурс «Грамоквест». Після перевірки конкурсних робіт оголосили переможців, яким вручили корисні подарунки. Радіодиктант я пишу вдруге, зокрема, що перший, що другий раз я писала в стінах нашого рідного університету. Тема сьогоднішнього диктанту – наші пісні. Це, тобто, пісні нашої рідної України, які передають її фольклор, її життя. Директор ННИ української філології та соціальних комунікацій Ігор Погрібний зазначив, що така акція є важлива для формування національної свідомості у студентів. Оскільки все ж таки в нас Інститут української філології і соціальних комунікацій, тому я вважаю, що до нас вступають студенти уже, що ми називаємо національно свідомі. Тому диктант національної єдності це сприймається як явище не то що обов'язкове, але як справа честі. Тому достатньо багато студентів беруть участь щороку у написанні цього диктанту, і для нас провести цей захід не є проблемою. Звичайно, це не захід якийсь суто мовний, він не покликаний перевірити знання або навчити писати диктанти. Звичайно, це більше виховний захід, який має все-таки сприяти тому, щоб наше суспільство гуртувалося навколо якихось певних цінностей. І як на мене, то мова саме та цінність, навколо якої і потрібно гуртуватися, консолідуватися, створювати оте міцне, монолітне громадянське суспільство українське. Над сюжетом працювали Анна Сереженкова, Ольга Артюх, Анастасія Рокотянська та Микола Пилипчинець.